Нічна стрілянина в центрі Бердянська. Чоловік відкрив вогонь по працівникам обмінного пункту, але нарвався на опір. Зараз у лікарні як жертви, так і сам нападник. Усі подробиці цієї історії в матеріалі Сергія Бурдюжі. Сталося все ввечері біля одного з ломбардів на центральному ринку. Попередньо чоловік хотів обміняти гроші у незнайомців. Коли не вдалося, зчинилася сварка з бійкою, а потім і стрілянина. Стріляш, може, а? Потеряюся, знаю. Очевидці кажуть, навіть не одразу збагнули, що відбувається. Напарниця сказала, яка працює дівчинка ночі, що слышала шум хлопки. Ну, дуже часто бувають, зривають петарди, тобто вона не подумала, що це вистріли. За неофіційними даними, конфлікт виник начебто через спробу чоловіка обміняти фальшиві гроші. Так це чи ні, у поліції наразі не коментують. Це травмат. Ну, я ж не бачу зі сторони. Ні, травмат. Дай Бог, щоб травмат. Унаслідок інциденту двоє чоловіків, які займалися обміном валюти, дістали вогнепальні поранення. В тяжелому стані, врачі борються за її життя. Ночі довго йшла операція, 4-6 годин йшла операція, і зараз поки знаходиться в відділенні реанімації. У лікарні і сам стрілець під охороною. Його затримали колеги постраждалих, які при цьому його добряче побили. Він також у тяжкому стані, так? Він не дуже в тяжкому стані, але поки що він ще знаходиться у лікарні. Знову ж, за неофіційною інформацією, стрілець – житель Миколаївської області, колишній військовий. Звідки в нього зброя – розбираються слідчі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область.